За останню добу цифри зросли колосально майже в усіх регіонах країни. На Дніпропетровщині 67 нових випадків COVID-19, 42 з них в Дніпрі. Але лідером антирейтингу стала столиця. На ранок в Києві плюс 251 інфікований. 101 хворий в важкому стані. 195 отримують кисневу терапію. 14 пацієнтів під апаратами штучної вентиляції легень. Таких цифр у нас, жахливих цифр у нас ніколи не було. А по Україні в цілому сьогодні зафіксували абсолютний антирекорд – 2438 хворих на коронавірус за добу. Попереду Харківщина та Тернопільщина. Остання на порозі колапсу. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав голова Тернопільської обласної адміністрації Володимир Труш. Ситуація в області залишається складною. Лікарні області заповнені, медики виснажені. Вчора спеціальна комісія оновила розподіл країни на кольорові зони. До червоної увійшла 21 адміністративно-територіальна одиниця. В цих населених пунктах 1 вересня діти не підуть до школи, а розпочнуть навчання дистанційно. Для інших розроблено чіткий алгоритм перебування дітей в закладах. Антисептики та скринінг на вході, маски на перервах, але без них під час уроків, та проведення деяких предметів на свіжому повітрі. Це вже на розсуд дирекції, а також різний час початку і закінчення занять. Для того, щоб було менше контактів між нашими дітьми і щоб уникати будь-яких скупчень. Коли ми кажемо про різний час, це може бути буквально там 15 хвилин, але все це вже зменшує ризик інфікування. Міністр охорони здоров'я також розповів, що робити, якщо хоча б в одного школяра виявили симптоми коронавірусної хвороби. Саме ізоляція, ПЛР-тестування підлягають особи, які мали встановлений контакт та не використовували при цьому засоби індивідуального захисту. Всі ці речі визначає безпосередньо лікар-епідеміолог під час епідеміологічного розслідування. Головний санітарний лікар країни Віктор Ляшко попередив, що Україна може знову вдатись до жорсткого карантину, адже в разі інфекційного вибуху не вистачить ані медиків, ані обладнання. В той же час в уряді заявили, що не розглядають такий варіант, обмежаться адаптивним карантином та локалізацією спалахів хвороби. Тим часом світ вже зустрічає другу хвилю коронавіруса і знов закриває свої кордони. Україна також обмежила пересування для іноземців, але широким списком винятків. Головні критерії, якими ми користувалися, визначаючи цей список, це необхідність підтримування міжлюдських контактів між членами сімей, між близькими, і підтримка бізнес-контактів. А Всесвітня організація охорони здоров'я заявила, що пандемія COVID-19 суттєво вплинула на психічне здоров'я мільйонів людей на планеті. Стали більше вживати алкоголь та почастішали суїциди. Олена Петриченкова, новини 11 каналу.